Подарунок для сонечка. Запорізькому обласному будинку дитини за сприяння Міністерства юстиції передали ключі від автівки, що багато років була необхідна закладу. У будинку дитини «Сонечко» перебувають понад 200 дітей-сиріт, а також тих, хто позбавлений батьківського піклування. За словами головного лікаря закладу Олени Лебедєвої, багато років тут була проблема із транспортом. Зокрема, не вистачало автівки, якою можна було б відвести малечу на необхідні консультації до медичного закладу. Проблему вирішили за сприянням Мін'юсту України. Напередодні заступниця міністра юстиції Світлана Глущенко, перебуваючи з візитом у Запоріжжі, вручила ключі від цієї автівки. Керівництво дитячого будинку «Сонечко». Дуже чудово, коли система, коли кожен член системи має чудову нагоду долучитися до спільної такої благодійної акції, до такої важливої місії, тому що в першу чергу ми маємо дбати дійсно про дитину, про кожну дитину. Чужих дітей не буває, це не лише народна назва закону, це наша свідома позиція. Світлана Глущенко також зазначає, наразі Міністерством юстиції робиться чимало для того, аби батьківство в Україні стало відповідальним. Ми активно проводимо кампанію щодо захисту економічних прав наших дітей, тобто ми фактично реалізуємо норму закону «Чужих дітей не буває». Тобто ми говоримо про стягнення боргів по аліментам. На сьогодні ми маємо безпрецедентні цифри. Фактично за 2018 рік ми стягнули 4-6 мільярди гривень боргів по аліментам. За словами ж голови Запорізької облдержадміністрації Костянтина Бриля, до збору коштів на цей автомобіль для «Сонечко» долучилося чимало відомств і просто небайдужих людей. На базі головного управління юстиції в Запорізькій області було організовано збір коштів. До цього долучились і приватні особи, і юридичні особи. Але є результат. І так, як сьогодні сказали представники Міністерства юстиції, що це вже є візитівка Міністерства юстиції для того, щоб діти відчували піклування. Посадовці ж не тільки передали автівку у користування будинку дитини, але й взяли участь в ось такому святковому концерті та майстер-класах, які підготували для них працівники і вихованці закладу. За словами керівництва дитячого закладу, цей подарунок особливо допоможе дітям з обмеженими можливостями, адже вони потребують частої допомоги лікарів. Загалом у закладі знаходиться 19 груп дітей, більшість з яких розраховані на перебування малечі, які потрібна постійна увага медиків. Це й групи цілодобового перебування для паліативно хворих дітей, і дві спеціалізовані групи для дітлахів з вадами фізичного та розумового розвитку, спеціалізована група для ВІЛ-інфікованих дітей тощо.